Тернопільські студенти увійшли до 10 кращих команд країни, які взяли участь у всеукраїнському чемпіонаті бригад екстреної медичної допомоги «Галицькі медичні ралі-2016». Керівники медичного університету подякували начальнику територіального медичного об'єднання МВС Тернопільщини Михайлові Василишину за допомогу студентам. Подробиці у сюжеті сектора комунікації Головного управління Національної поліції України в області. Подяку від ректора Тернопільського державного медичного університету імені Горбачевського Михайла Корде отримав начальник територіального медичного об'єднання МВС в Тернопільській області Михайло Василишин. Уже 5 років відомчі медики з Тернопільщини, Міністерства внутрішніх справ, плідно співпрацюємо з кафедрою медицини катастроф і військової медицини нашого медичного вузу. Зовсім недавно на Львівщині проходив перший зимовий чемпіонат України з бригад екстреної медичної допомоги. Ректор звернувся, ми не могли відмовити в санітарному медичному автомобілі разом з водієм для їхньої повноцінної участі в даному заході. Змагання, у яких участь взяли 22 команди, відбулися на Львівщині. Тернопільські студенти успішно пройшли 11 конкурсних завдань, не поступалися професійним бригадам та потрапили у десятку найкращих команд України. У них базовий рівень був і всі інші заняття тільки нашуровувалися на той рівень, який в них вже був. Спочатку учасники до них ставилися скептично, але коли команда під час першого етапу війшла в трійку кращих, всі зразу її заповажали. Конкурс був непростий, це було 11 конкурсних завдань, там були і потреба робити заходи серцево-легеневої реанімації, боротися з тромбоемболією легеневої артерії, боротися з гострим коронарним синдромом, виконувати протокол тромболізису, інші досить складні завдання. Ця робота надзвичайно потрібна і для суспільства, і для нас, ну і для вас, звичайно. У нас є ще багато планів, розвивати і до медичну допомогу, і тактичну медицину. Михайло Василишин подякував керівництву вишу за відзнаку та наголосив, що їхня дружба та спільна робота з кафедрою медицини катастроф і військової медицини не припинятиметься. Вони і надалі всіляко сприятимуть та підтримуватимуть майбутніх медиків.